Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Давайте ми коротко на початку цієї інформаційної години оглянемо карту бойових дій, тому що в нас є хороші новини з найгарячішої точки на фронті східному, це Бахмуту. Давайте поглянемо. За останні 24 години ось в районі Бахмуту, ну, ми знаємо, що з півночі важка ситуація, ворог намагається наступати на Соледар, з двох боків обходить населений пункт Бахмутське. Вже з 13 грудня в нас окупований населений пункт Яковлівка, але за останні 24 години. Ось давайте глянемо. Південь Бахмуту. Бачимо, що в районі Андріївки і з півночі Курдюмівки ми зуміли суттєво відсунути ворога. Нагадаю, там працюють в більшості вагнерівці. Глянемо, скільки це, майже 4 кілометри. Для цієї лінії фронту це дуже і дуже багато. Також ми зуміли трішки відтиснути ворога в районі населеного пункту Опитне. Саме місто Бахмут. От глянемо, скільки від Опитного. Ось ми відсунули з півдня від Опитного до центру Бахмуту 4 кілометри. Утім, ворог зумів просунутися на північному напрямку. Це в районі цієї траси, ви бачите, жовтим кольором, це траса, яка проходить безпосередньо через саме місто Бахмут. Чим добре, що ми зуміли відсунути з півдня біля Опитного і нижче Курдюмівка, тому що там, де канал, ось я вам покажу, тут теж є зміни. Ми відкинули з півночі Курдюмівки, тому що тут є Донбас-канал 15 метрів ширини, і відповідно вони би далі рухалися і намагалися обійти з півдня Бахмут. Від Опитного теж важливий, от ви бачите, Іванград і Опитне, тому що тут де ріка Бахмут, і вона така слугує тим таким, знаєте, оборонним редутом для наших бійців в Бахмуті. Загалом, за повідомленням Інституту вивчення війни, що за останні кілька тижнів зменшили свої наступальні дії на напрямку Бахмуту. Ворог, це швидше власниці вагнерівців, де вони набирають дуже багато зеків. За останніми інформаціями, серед вагнерівців вже є понад 40 тисяч зеків, яких зібрав Пригожин. Але, як передає Інститут вивчення війни, що, власне, зменшилась кількість атак, вони є, звичайно. Як вони працюють наступним чином? Вони зночі або ближче до ранку активно працюють дронами, вивідують наші позиції, і вже в той момент наші хлопці знають, що, як правило, під ранок будуть атаки ворога. Але вони зменшили ці наступальні дії, тому що, по-перше, вони видихаються, а по-друге, боєкомплекти. Справді, ворог має проблеми з довозом боєкомплектів, тому що ми дуже добре б'ємо по їхніх логістичних центрах. Згодом вже в другій половині дня я вам детальніше розповім про карту бойових дій станом на 25 грудня. Повертаючись до найсвіжішого зведення Інституту вивчення війни, розповідають, аналітики зазначають, власне, про присвятили практично все своє зведення Бахмуту і розповідають наступне, що російські війська здійснили менше просування в районі цього населеного пункту за листопад-грудень, ніж у жовтні. Тобто за 2 місяці набагато гірше вони просуваються. І до цього в темпі слимака, якщо дивитися на увесь фронт і попередні бойові дії. І порівнювати з нашим просуванням. Так, і порівнювати з нашим просуванням, ти ось щойно показав, що в двох місцях, в одному місці точно просунулися на 4 кілометри. Цитуючи повідомлення сьогоднішнє від ESW, російським військам, ймовірно, буде важко підтримувати темп своїх наступальних операцій у районі Бахмута. І вони можуть спробувати ініціювати традиційну російську тактичну чи оперативну паузу. А наші захисники та захисниці, які перебувають на території найгарячішого напрямку, йдеться про Бахмут, до речі, записали мирним. І ті, хто знаходяться в тилу і допомагають звідси обороняти нашу землю, записали звернення і привітали з Різдвом. Кажуть, що у нас вже є на зв'язку Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник з запасу Збройних сил України. Пане Романе, вітаємо! Слава Україні! Героям слава! Поздравляю з Рождеством Христовим! Ми теж вас вітаємо. Пане Романе, давайте перейдемо відразу про те, що ми говорили перед тим, як ви до нас доєдналися, про напрямок Бахмут. Складна там ситуація, але ми відбиваємо атаки ворога. Скажіть, будь ласка, от Інститут вивчення війни каже, що атаки за останні 2 місяці стали не такими частими, як, припустимо, в жовтні. Як ви вважаєте, в чому основна проблема того, що ворог зменшив свою кількість атак?
Первое – это недостаток брони. Там действительно это понятно. И недостаток брони как раз зависит от погоды. Дело в том, что россияне наступают со стороны полей на Бахмут. Бахмут – это агломерация. Мы держим линию обороны вдоль линии самого города, потому им приходится наступать со стороны полей, а по полям сейчас техника не пройдет. Потому им приходится наступать малыми тактическими группами, где-то по 10-30 человек, максимум 100 ротой, но без поддержки техники. Единственное, что у них была поддержка мощная еще в начале наступления на Бахмут, это арта. Арты действительно было много, чуть ли не 1:20 по стволам, если соотношение. Но сейчас соотношение стволов осталось то же самое, а вот логистические цепочки, которые мы сейчас уничтожаем, и склады, вот если вы слышали взрывы в складах в Кадивке, в Стаханове Старом, в Ирмино, в Волчевске, даже под Луганском, то есть мы уничтожаем склады в том числе, а накопить артиллерийский склад довольно-таки сложно. Потерять его можно от одного «Хаймерса», а вот накопить это надо недели как минимум.